Вітаю на Суспільному. Далі в ефірі ранкові новини п'ятниці. Поліція та рятувальники перевіряли інформацію щодо можливого замінування Сумської обласної державної адміністрації. Про це повідомив речник патрульної поліції Сумщини Олег Сологуб. Факт замінування Сумської ОДА не підтвердився. Інформація про можливе замінування з'явилась о 19:44 вчора. Повідомлення надійшло з підрозділів ДСНС. На місці події провели евакуацію людей із зони можливого ураження. Наразі встановлюють особу, яка повідомила про замінування. Санкція статті «Неправдиве повідомлення про замінування» передбачає до 6 років позбавлення волі. Цього року виповнило 120 років з дня народження одного з керівників українського партизанського руху, уродженця Путильщини Семена Руднєва. В роки Другої світової війни він був комісаром партизанського з'єднання під командуванням Сидора Кавпака. Сумський письменник Микола Гривньов у своїй книзі «Таврований» розповів про життя і смерть партизанського комісара. Книга містить факти про Руднєва, які приховували в радянські часи. Як ви знаєте, партизанський рух починався в Путивлі, Путивському районі, і путивляни його починали. І все дитинство в мене пройшло спогади, під спогади партизанів про Руднєва, про Ковпака, про Базиму та інших керівників і про рядових партизанів. Раніше писали про Руднєва багато авторів, але вони не могли сказати всю правду, тому що Руднєв відсидів 2 роки в хабаровській тюрмі НКВД, був репресований, і одна із версій його проговорить про те, що він був застрелений своїми, він і його син. Інтелектуальні пліткарки зібрались у Сумській науковій обласній бібліотеці. Це друга їх зустріч, вона дискусійно-розважальна під назвою «Я зробила себе сама». Ми можемо збирати ці всіх жінок, які вже відомі, які цікаві, і проводити з ними якісь заходи. І ось виникла така назва – інтелектуальні пліткарки у вигляді дівчачого квесту з якимись там ігровими моментами. Ми вже ж провели один такий квест, і тоді ми запросили вже відомих наших письменниць, ми ж можемо так говорити, Богдану Олександровську, Анну Коршунову, ну і там ще інших. Цього разу на захід запросили 4 сумчанок. Тетяна Шолюкова – одна з них. Я, це мої поступки, не те, що я про них думаю. Мабуть, в цьому є велика світла істина. Я зробила себе сама. Я навіть до цього запрошення не дуже про це й думала. Я просто працювала все життя, старалася принести радість людям своєю професією. Сумські жокеї зі своїми підопічними повернулись з кінного літнього турніру. Упродовж 2 тижнів кінники змагались у Польщі. Так, представники Суми Хорс Клаб Євген Індюшкін на 5-річному Ратіборі та Василь Зайцев на 6-річній Кароліні та 7-річному Бугаті пройшли кваліфікаційні тести. Подробиці кінного турніру та чим займаються наїздники та їх коні після повернення – дивіться у наших вечірніх випусках новин. На цьому з вами прощаюсь, залишайтесь у компанії програми «На часі ранок». Побачимось через півгодини.